фари перевірили? Горять? Горять. Лампочки всі на місці? Лампочки усі на місці? Давайте увімкнемо, давайте подивимось. Медики знайомляться з новим санітарним автомобілем. 10 таких машин місто передало у поліклініки, по одній на район, у Московському – дві. Водієм однієї з них став Віктор Деркач. У нас машини дуже старі. У нас машини всі дуже старі були, ніякого комфорту не було. А тепер цивілізація прийшла. На вазі спробуй проїхатися, руки відваляться. А тут? Руки відваляються. На таких машинах бригади виїжджатимуть до хворих із підозрою на ковід. На місці робитимуть аналіз та відвозитимуть матеріали до лаб-центру на вивчення, каже головний лікар 24-ї поліклініки Максим Бабак. Цей автомобіль, в першу чергу, відрізняється мобільністю. Во-вторых, в ньому є спеціальне... Цей автомобіль, у першу чергу, відрізняється мобільністю. По-друге, у ньому є захисна перегородка, яка дозволяє не просто дистанціюватися, а й притримуватися правил поведінки при коронавірусній інфекції. Правила при поведінці при коронавірусній інфекції. У бригаді дві людини – лікар та водій. У Харкові сформували 18 бригад, які працюватимуть змінами, каже директор департаменту охорони здоров'я Юрій Сороколад. Машини призначені для того, щоб персонал міг приїхати до місця самоізоляції. Людина телефонує лікарю, з яким укладено декларацію. Лікар викликає бригаду на місце. Бригада приїздить, робить забір, відправляє і в залежності від отриманого результату приймається рішення. На закупівлю авто місто надало понад 3,5 мільйона гривень. Рішення ухвалили на початку квітня на засіданні міської комісії з питань надзвичайних ситуацій. За словами Сороколата, одна така машина коштує 375 тисяч гривень. Дар'я Рудаченко, новини на Суспільному, Харків.